Вітаю! З вами програма «Військова рада». Наступні півгодини ми розповідатимемо вам про найактуальніші події тижня, тож не перемикайте. А розпочнемо новинами зі світу техніки. У Криму випробували вертоліт, який модернізували українські конструктори. Вдосконалений Мі-8 військові льотчики тестували у важких погодних умовах. За польотами спостерігали і наші кореспонденти. Зазвичай небезпека зупинки двигуна через обмерзання виникає уже за температури плюс 5 та підвищеної вологості. Оновлений гелікоптер піднявся на висоту, де температура повітря сягала мінус 18. Це стало можливим завдяки більш потужному двигуну. Щоб вчасно зафіксувати обледеніння, бортовий інженер під час польоту проводив точні записи роботи приладів та слідкував за температурою. В прошлом году ми удачно завершили сертифікаційне испытание в горах Памира на висотах. Потом выполнили в самой жаркой точке стран СНГ, Шиатрузи, это на границе с Афганистаном. Машина очень хорошо себе зарекомендовала. За штурвалом – досвідчені льотчики-випробувачі. Лише їм довіряють перевірку нового залізного птаха. На висоті близько 5 кілометрів вертоліт поступово вкривається тонким шаром льоду. Проте новий двигун працює справно. На сьогодні лише цей гелікоптер здатен виконувати завдання у подібних умовах. Особенность этого двигателя в том, что он сохраняет свою мощность подвода к редуктору постоянно при падении давления, то есть с подъемом на высоту и при повышении температуры. Что, к сожалению, это следующий этап. Предыдущие двигатели того же производства «Мотор Січ» не могли делать. Цей унікальний український вертоліт торік встановив світовий рекорд. Піднявся на висоту 8 кілометрів 200 метрів. Він вдало себе зарекомендував як у гірській місцевості, так і при спекотних умовах за температури плюс 43 градуси. На максимальну висоту вертоліт піднявся в нашому українському салоні «Авіасвіт» в місті Києві. 8200, ця висота була офіційно зафіксована. Основна задача підняття вертоліта на таку висоту – це виконання його эксплуатировать его в горных районах для оказания помощи, спасения, а может быть доставки тех же грузов на большие высоты. По-дальшому планується розширити його можливості набирати швидкість, висоту та піднімати вантажі. Кабінету міністрів України для робіт з модернізації уже виділено 800 мільйонів гривень. Сучасна армія потребує нових принципів управління. Відтак, міністр оборони України щотижня перевіряє стан бойової готовності військ, особисто спілкується з військовослужбовцями і з перших уст дізнається про їхні проблеми. Детальніше про поїздку Павла Лебедєва до 8-го армійського корпусу розкажуть наші журналісти. Цього разу очільник оборонного відомства завітав до Житомирського гарнізону та перевірив 30-ту окрему механізовану бригаду у Новограді-Волинському. Побував у гуртожитках для контрактників та оцінив побутові умови проживання. Також ознайомився з організацією роботи у їдальні, медичному пункті, шпиталі, будинку офіцерів та штабі командування частини. 30-та механізована бригада є взірцевою. Вона на 100% сформована з військовослужбовців служби за контрактом. Отже, військова реформа тут працює. Але на її розвиток потрібні чималі кошти. Сухопутним військам буде увеличено денежне довольство в 2 рази. Контрактник буде отримати приблизно около 6 тисяч гривень. В середньому. Офіцер, відповідно, більше. У Новограді-Волинському міністр оглянув автопарки 30-ї окремої механізованої бригади та інженерного полку. Командування інспекцію Міністерства оборони зустріло без хвилювання, адже вся автомобільна та бронетанкова техніка у справному стані і готова не лише до виконання бойових завдань, а й до ліквідації наслідків стихійних лих. Згідно доручення міністра оборони, зараз кожна механізована бригада вже буде посилена ось такою важкою інженерною технікою, яка призначена для розчистки снігу, там, доріг, може завалів якихось. І вона буде якби знаходитись в бригаді, але її експлуатувати в мирний час будуть військовослужбовці, які проходять службу на інших спеціальностях. Після Новограда-Волинського керівник оборонного відомства разом з начальником генерального штабу прибув на практичне заняття у Житомир. Хоч навчання і показове, проте без репетиції. Солдати та офіцери займались повсякденною справою. Ці навчання проводяться в плані, в межах виділеного ресурсу підготовки, бойової підготовки. Тобто ніяких окремих коштів на це не виділяється.
За легендою, інженерний підрозділ зводить понтонний міст через річку Случ. Керівник подає сигнал, що переправа готова, і десятки танків та бронетранспортерів переправляються на протилежний берег. Літаки Су-27 та Міг-29 здійснюють прикриття від умовного ворога. Одночасно з авіацією за безпекою повітряного простору стежать два артилерійських зенітно-ракетних комплекси «Тунгуска». Нормативи по наведенню понтонної переправи, по відвіженню в пункт проведения учений, выполнены с опережением норм. Поэтому считаю, что данная 30-я бригада выполнила поставленную задачу. И могу тоже с уверенностью сказать, что на примере, которым вы сами убедились, за завтрашний день я спокоен. Тренування демонструють не тільки спроможність війська, вони є і попереднім заходом підготовки на випадок стихійного лиха. Адже таку понтонну мостову переправу можна доставити у будь-який регіон України для допомоги населенню під час паводку. Вооружені сили обладають спеціальною технікою і личним составом. Спеціальна техніка способна преодолеть любые препятствия, в тому числі наводнення, сніг, техногенні катастрофи. На навчальному місці 240-го полігону батальйонна тактична група демонструвала бій з умовним ворогом в полі. Тактичне завдання – знищити ворожі угруповання і не дозволити противнику відступити до лісосмуги. Пара вертольотів Мі-8 прикривала аеромобільний підрозділ з повітря. Дві кулеметні обслуги вели вогонь, захищаючи тил. На полігоні очільник оборонного відомства ознайомився із технічними засобами проведення підготовки. Система Miles дає можливість керівнику занять проводити різноманітні тактичні прийоми. Наприклад, здійснити умовний бій між відділеннями з лінією нападу та оборони. За допомогою таких технічних засобів командир визначає кількість живих, поранених та мертвих з абсолютною точністю. Система передає сигнали на відстань 800 метрів і навіть визначає пошкодження бойових машин. За таких умов керівник має змогу правильно оцінити підрозділ та визначити команду-переможницю. Перевірка бойової готовності триває не лише у 8-му армійському корпусі. То, щоб дізнатися, де ще працювала інспекція і який на сьогодні загалом рівень підготовки українського війська, до нашої студії ми запросили начальника головного оперативного управління, заступника начальника Генерального штабу Збройних сил України генерал-майора Олександра Шутова. Доброго дня, Олександр Володимирович. Доброго дня, пані Ірино. Доброго дня, шановні телеглядачі. Я радий, що сьогодні маю таку нагоду спілкуватися на таку актуальну тему, як бойова готовність Збройних сил, її складові, готовність техніки, особового складу. Тим паче, міністр оборони багато уваги зараз приділяє цьому питанню. І за його дорученням на протязі останнього місяця було проведено ряд перевірок бойової готовності військових частин з метою надання об'єктивної оцінки готовності цих частин. Олександре Володимировичу, ви щойно зазначили, що у Збройних силах України проходять заходи перевірки бойової готовності. Розкажіть детальніше, для чого це все проводиться? Міністр оборони прийняв рішення отримати об'єктивну оцінку стану готовності військ, таких складових, як стан озброєння військової техніки, так і підготовки навченості особового складу. Тому з метою отримання найбільш об'єктивної оцінки, він надав завдання Головної інспекції Міністерства оборони України, Генеральному штабу провести таку перевірку у всіх видах Збройних сил, це і повітряних силах, сухопутніх військах, військово-морських силах. До перевірки залучалася 41 військова частина, установа, а також біля 4 тисяч техніки було перевірено, одиниць техніки, і до перевірки залучалося більше ніж 12 тисяч особового складу. Також в ході перевірки проводилися практичні дії виконання навчально-бойових завдань. До цього залучалося біля 2,5 тисячі особового складу і більш ніж 500 одиниць техніки. Сили протиповітряної оборони при цьому перевірялися реальними навчально-бойовими цілями з підняттям літаків, які працювали в неопознаному режимі польоту. І хочу зазначити, що в ході цієї роботи міністр оборони також відвідав всі медичні заклади, які знаходяться в гарнізонах, які перевірялися.
Це і військові госпіталі, це і медичні роти підрозділів. Він надав дуже велику, добру оцінку роботи медичного персоналу. І насамперед були розмови із ветеранами, була вдячність від ветеранів. Це стосується в першу чергу таких медичних закладів, як Вінницький і в Чернівцях. І при цьому міністр оборони зняв соціальну напругу з питання щодо скорочення медичних закладів. Він запевнив в цьому в першу чергу ветеранів при спілкуванні з ними. Розкажіть, будь ласка, які найбільш проблемні питання були виявлені в ході цієї перевірки? Основним показником боєготовності є це стан озброєння військової техніки. І на сьогодні Збройні сили укомплектовані військовою технікою, це в першу чергу стосується частин перспективного бойового складу, на 100%. Ну, от, хоча ця техніка, це не секрет, вона у нас знаходиться вже на озброєнні більш 20 років, деякі зразки перевищують 30, а навіть і 40 років. Тому увага приділялася саме стану цієї техніки і пошуку шляхів, пошуку системи, механізму відновлення цієї техніки в сучасних умовах. Так як до сьогодні система, яка працювала, вона була ще за часів Радянського Союзу система, і вона неефективна, тому що потребувало дуже багато грошей. Для регламентного обслуговування техніки, наприклад, потрібно більш ніж 110 мільйонів гривень. А для відновлення цієї техніки, за такою системою, ми порахували десь 5,5 мільярдів. А це, вибачте, десь третина бюджету Збройних сил України. Тому зараз ми вже шукаємо шляхи виходу з цієї ситуації. І найбільш придатним механізмом або способом виконання цієї задачі – це почергова заводка техніки, запуск двигунів, перевірка техніки пробігом, визначення завдань щодо ремонту цієї техніки і в подальшому відновлення цієї техніки поетапно і почергово. Хочу ще зазначити, що при перевірці було виявлено те, що техніка, яка обслуговується солдатами строкової служби, вона готова майже на 50%. А ті частини, які перевірялися і укомплектовані, перспективні частини укомплектовані військовослужбовцями за контрактом, там техніка стоїть на рівні технічної готовності 95-97%. Це дуже великий показник, тому ми зрозуміли, що ми на правильному шляху, на шляху переходу до професійних Збройних сил, які будуть комплектуватися і комплектуються вже військовослужбовцями служби за контрактом. Олександре Володимировичу, як би там не було, але ефективність будь-якої, навіть найсучаснішої зброї, залежить від навченості людей, які нею керують. Розкажіть, якою ви бачите сьогодні систему підготовки Збройних сил? Суть цієї системи полягає у дворічному циклі підготовки підрозділів за трьома періодами навчання. Це базовий період, інтенсивний період і підтримуючий період. Таким чином визначені черги підготовки підрозділів. Ми можемо досягти, ми спланували, що можемо досягти готовності Збройних сил до виконання всього спектру завдань вже у 2017 році. І це було підтверджено також в ході перевірки, яку ми зараз проводили. Саме перевірялися в тому числі і підрозділи, які вже готуються по цій системі. Це і 30-та механізована бригада, 95-та бригада, аеромобільна бригада, інші підрозділи. І вони виконали, з честю виконали свої завдання. І міністром оборони, начальником штабу була надана досить висока оцінка виконання цих завдань цими підрозділами, які саме вже готуються за цією системою. Дуже дякую, Олександре Володимировичу, що відгукнулися на наше запрошення і завітали до нашої студії. Мені теж дуже приємно, я теж дуже дякую за запрошення. І я сподіваюся, що ми будемо мати добру нагоду ще раз зустрітися і спілкуватися з цих питань бойової підготовки, оперативної підготовки. Тим паче, що в цьому році цих заходів заплановано дуже багато. До нових зустрічей. До нових зустрічей.
Я служу Україні. Я частина команди професіоналів. Я дисциплінований, я поважаю своїх командирів. Я спадкоємець найкращих бойових традицій. Я пишаюсь своєю формою, державою та прапором. Я професіонал на захисті батьківщини. Я маю найкращу підготовку, стійкий духом і готовий до бою. Я ніколи не змирюсь з поразкою. Я ніколи не здамся. Я завжди готовий дати відсіч будь-якій загрозі батьківщині. Я служу Україні. Я служу Україні. Я служу Україні. Я служу Україні. Нагадую, гостем нашої студії був начальник головного оперативного управління, заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України генерал-майор Олександр Шутов. І ми продовжуємо наш випуск. Більше 300 курсантів Академії сухопутних військ на базі Міжнародного центру миротворчості та безпеки встановлюють інженерні загородження, стріляють з мінометів та систем залпового вогню «Град». І хоча цьогорічна весна теплом не тішить, військові скористались погодними умовами для покращення бойового вишколу. Особливо напруженими та відповідальними тренування були для майбутніх офіцерів-артилеристів. Юнаки вправлялися у стрільбі з різних артилерійських систем, зокрема, протитанкової гармати МТ-12 і знаменитої системи залпового вогню «Град». До речі, Академія сухопутних військ лише 7 років тому почала готувати таких фахівців. Наскільки успішно, судіть самі. Переможець минулорічних змагань на звання «Кращий спеціаліст – старший офіцер батареї» – випускник саме Львівського вишу. Хочу відзначити, що з кожним роком все краще стає не тільки навчально-матеріальна база в Академії сухопутних військ, але й покращуються показники підготовленості випускників, в тому числі і артилеристів, і ракетників, які готуються у Львові. Під час польового виходу більшість курсантів показали хороші результати, адже заняттям на полігонах передує тривала підготовка у класах. Першого курсу всі найбільше ждуть цієї стрільби, тому що це саме як найпотужніша система, артилерійська система. І всі дуже чекають, всі дуже задоволені від цього, і всі отримали дуже великі враження, я думаю. Вистріли, попали в ціль, знищили. Поки майбутні офіцери вели вогонь з гармат, решта воїнів відточували свою майстерність на інших навчальних місцях. Курсанти-інженери, наприклад, визначали місце для льодової переправи, проводили інженерну розвідку та встановлювали мінні загородження. Неповесняному холодна погода ускладнювала курсантам виконання деяких завдань. Адже заховані у снігу навчальні міни довелося шукати особливо ретельно. Потребувала більш прискіпливої уваги і техніка. Без сумніву, така підготовка допоможе юнакам у майбутньому, вже на офіцерських посадах. Ще до звільнення з армійських лав військовослужбовці мають шанс здобути затребувану у цивільному житті професію. Для цього у багатьох містах організовані курси перепідготовки та підвищення кваліфікації за програмою «Україна-НАТО». Нещодавно в Чернігові за парти сіли майбутні спеціалісти з комп'ютерної графіки і дизайну. Протягом 2 місяців 20 військовиків з Чернігівщини опановуватимуть ази комп'ютерної справи. Будуть вчитися сучасним методам комп'ютерної графіки, верстки та дизайну, а також обробки ілюстрацій. Кваліфіковані викладачі з провідних вузів області кожному слухачеві приділятимуть максимум уваги. Основна мета програми – не тільки навчати, а й здійснювати підтримку у подальшому працевлаштуванні. Тому ми намагаємося враховувати потреби ринку праці того чи іншого регіону. Після завершення навчання, склавши іспити, кожен учасник отримає відповідний сертифікат. Програма НАТО діє ось уже 10 років. За цей час курси пройшли майже 6 тисяч військовослужбовців зі всієї України. Цього року у планах здійснити перепідготовку близько 800 осіб у 26 містах держави. Сьогодні на військових складах та арсеналах ще зберігається зброя і боєприпаси часів Радянського Союзу. Звичайно, термін їхньої придатності вже давно вийшов, тому ведеться робота з утилізації. У 2006 році стартував проект Трастового фонду програми НАТО «Партнерство заради миру» в Україні зі знищення звичайних боєприпасів, стрілецької зброї і легких озброєнь. Яких результатів вже досягнуто, дізнавався наш кореспондент Сергій Жуковський. Страшні трагедії, пов'язані з вибухами снарядів та боєприпасів, свого часу сколихнули всю державу. На військових складах у Новобогданівці Запорізької області пожежі спричинили детонацію боєприпасів. Та ж сама біда спіткала і Харківську область. У серпні 2008-го спалахнула територія арсеналу в Лозовій.
Ці тривожні сигнали стали поштовхом до серйозних змін. Інтенсивне фінансування проєкту з утилізації розпочалося як з боку держави, так і з боку іноземних організацій. Ми робимо цей проєкт для того, щоб посилити безпеку, зміцнити безпеку, щоб позбутися того озброєння і тих боєприпасів, які можуть бути дуже небезпечними для громадян України та й для всього світу. За 5 років, що діє програма, ліквідовано 15 тисяч тонн боєприпасів, 400 тисяч легких озброєнь і стрілецької зброї та 1000 рухомих зенітно-ракетних комплексів. Ініціатором виступили Сполучені Штати Америки. Контроль за проведенням заходів забезпечувала агенція НАТО. Крім цього, 17 країн та Європейський Союз стали державами-донорами. Загалом внесок трастового фонду на першому етапі становив близько 11 мільйонів євро. Ще 10 років тому Україна звернулася до НАТО з проханням вирішити проблеми з боєприпасами та озброєнням. І ми вирішили бути провідною країною, аби допомогти. У квітні 2012-го підписано міжнародний контракт. В ньому йдеться про основні умови другого етапу утилізації. Тож у планах за 3-4 роки знищити 73 тисячі тонн звичайних боєприпасів, 366 тисяч одиниць стрілецької зброї та 3 мільйони протипіхотних мін. Під час міжнародної конференції іноземні фахівці та представники вітчизняного оборонного відомства вирішували, як діятимуть у подальшому. Відвідали і державне підприємство «Науково-дослідний комплекс Павлоградський хімічний завод», на якому безпосередньо ведуться роботи з утилізації. Ми плануємо утилізувати боєприпаси, які знаходяться на базах і арсеналах Міністерства оборони України. Раз. І в тому числі протипіхотні міни, яких около 6 мільйонів штук. Для этого, если будет финансирование, нам понадобится примерно 4 года. Если финансирования не будет, соответственно, это растянется на более поздний срок. За оцінками експертів, цей проект з утилізації є наймасштабнішим у світі. Для України це ще й забезпечення держзамовленнями підприємств та створення нових робочих місць. Замість комп'ютерних ігор, нічних клубів та цигарок – стежка розвідника, ночівля просто неба та зброя. Це свідомий вибір 20 юнаків, які упродовж 4 днів у Кримських горах доводили, що можуть на рівні з розвідниками виконувати непрості військові завдання. Про це наш наступний сюжет. Конкурс – 120 осіб на місце. Навряд чи такою популярністю може похвалитись навіть найпрестижніший виш. Кількість охочих пройти армійську школу виживання завжди стабільно висока. Цього року з понад 2000 юнаків та дівчат організатори відібрали лише 20 щасливчиків. Їх розподілили на команди «Рись», «Орел», «Барс» та «Сокіл». І відбирали ми по критерії, щоб люди не знали, що таке не були в горах. Подбор. А зможуть ли вони преодолеть ці водні прегради, зможуть ли вони преодолеть горні прегради. От тому ми відбирали. Ти був в горах? Не був. Значить, ми беремо на замітку. Вони от 80% в горах ніколи не були, ці люди. Вже другий рік поспіль такий захід для дітей віком від 15 до 21 року проводять Міністерство оборони спільно з Всеукраїнською організацією «Громадський рух за майбутнє». І ті діти, які зараз пройдуть школу виживання, процентів 80 вони хочуть служити вже в армії. І чому-то всі хочуть служити в береговій обороні і хочуть служити в аеромобільній бригаді. Не знаю чому, ну, знаєте, це род війська, мабуть, сказується на цьому. Знайомство учасників з військовими буднями відбулося у Перевальному, на базі 36-ї окремої бригади берегової оборони. Тут вони вивчали зразки стрілецької зброї, засоби захисту та розвідки, а ще стріляли в електронному тирі. На цей рік ми добре підготували до цього проєкту. В перший день особовий склад прибув до нас, ми їх розселили в так називаємі умовній землянці. Ми провели медичний огляд особового складу, провели інструктажі заходи безпеки, провели з особовим складом заняття в гірському класі. А вже наступного ранку на молодь чекали бойові стрільби з автомата Калашникова і рух гірським маршрутом. Кримські краєвиди полонили, проте невдовзі втома та чимала вага рюкзака дали про себе знати. Це був лише початок. Попереду на учасників чекали сюрпризи на кшталт організованої засідки та транспортування умовного пораненого. Всі справились, але зато вони почувствовали на собі, наскільки тяжело може бути транспортувати свого товариша, для якого, може бути, ця допомога буде стоїти життя. Було дуже цікаво, насправді, коли ти вже йдеш і ти відчуваєш, що в тебе мозолі на ногах, але якісь жарти, якийсь такий командний дух тебе підтримує, і ти розумієш, що треба йти. Юнаки та дівчата подолали 31 кілометр. На місці ночівлі змагалися, хто швидше встановить намет.
а потім взяли участь у військово-патріотичній вікторині та конкурсі на кращого кашовара. Другий день, коли ми пішли в гори, було трохи важко, тому що, по-перше, без фізичної підготовки треба було багато йти, багато підніматися, багато опускатися. Дуже важко було, коли ми думали, що все, піднялися, на кінець-то ура. Доходимо і бачимо, що спереді ще одна гора, на яку треба ще підніматися і ще більш скелясти. Ну, але якось дійшли нормально. Орися відзначала свій день народження у похідних умовах. Дівчина зізнається, такого свята у неї ще не було. Мені зробили подарок на день народження, мій рюкзак забрали в машину, тому мені прийшлося нести тільки автомати. Ну і інколи я допомагала своїй подружці Наталі нести її рюкзака, щоб їй було не так важко. Наступного дня о 6 годині ранку в таборі пролунав сигнал тривоги. Капітани команд отримали завдання з орієнтування на місцевості. Розпочали старт на тактичній смузі перешкод. До речі, такі випробування проходять бійці розвідувальних та гірсько-піхотних підрозділів. Спочатку загони мали подолати забруднену місцевість, пройти зруйновану споруду та тунелі. Усе це з використанням засобів імітації та задимлення. Загальна протяжність такого маршруту склала 4,5 кілометри. Ми з різних команд, було дуже тяжело, але ми тримались вместе, допомагали друг другу. И прежде всего успеха мы добились за счет коллективных действий. Было тяжело, поскольку мы поднимались на горы, было и жарко, и холодно. За підсумками усіх конкурсів, перемогу здобула команда «Орел». Друге місце завоював загін «Сокіл», а третє розділили «Барс» та «Рис». Переможцям та призерам вручили грамоти, подяки, цінні подарунки та кубки. Проте найкращою нагородою, як для організаторів, так і для учасників, став набутий досвід, насичене дозвілля та товариська атмосфера. Це всі новини на сьогодні. Дивіться нас наступного тижня і нехай все у вас буде добре. We'll be right back.